Ми зустрічаємося саме в такому форматі, і три наші країни, і одразу міністр закордонних справ та міністр енергетики. Для цього є дуже чітка причина і мета. Ми хочемо побудувати якісно нові відносини в енергетичній сфері між нашими трьома країнами. І це важливо буде не лише для енергетики, але і для безпеки та процвітання у нашому регіоні. Pentru prima oară ne întâlnim într-un astfel de format și anume trei miniștri ai afacerilor externe a trei state vecine împreună cu miniștrii energiei a celor state vecine. Pentru prima dată am abordat niște chestii foarte importante pentru statele noastre care țin de securitatea energetică, dar nu numai, inclusiv și care țin de securitatea regiunii Mării Negre în general. Але нашу зустріч ми розпочали, безумовно, зі слів подяки нашим друзям і партнерам за підтримку України у протистоянні російській агресії. Dar întâlnirea noastră de astăzi am început-o cu sincere mulțumiri colegilor din statele vecine pentru susținerea și pentru ajutorul care ne-l acordă în aceste zile grele pentru noi, în lupta noastră cu agresiunea Rusiei. Разом з моїм молдовським колегою ми також подякували Румунії за не просто підтримку, а активне адвокатування рішення про надання нашим країнам статусу кандидатів на членство в Європейському Союзі. Împreună cu colegul meu din Republica Moldova am adresat sincere mulțumiri colegului din România, României în general, pentru susținerea consecventă și pentru faptul că e un avocat foarte activ în susținerea integrării noastre europene în vederea primirii statutului de candidat la aderare. Ми надалі будемо разом координувати зусилля для того, щоб максимально пришвидшити набуття членства Україною та Молдовою в Європейському Союзі. Vom coordona în continuare eforturile noastre pentru ca să asigurăm fundamentul pentru obținerea de către Republica Moldova și Ucraina a statutului de membru cu drepturi depline a Uniunii Europene. Я поінформував колег про безпекову ситуацію. Ми обговорили конкретну допомогу, яку можуть надати насамперед наші румунські колеги Україні у зміцненні її, як то кажуть, резильєнтності. Am discutat foarte detaliat unele chestii care țin de ajutorul pe care ne-l acordă, în primul rând, România în aceste zile grele pentru noi. Am discutat și despre perspectiva acestor ajutoare și susținere. І також я подякував уряду Молдови за ухвалення принципового і, на мою думку, безальтернативного рішення про недопущення відновлення прямих перельотів між Кишиневом та Москвою. Am mulțumit Republicii Moldova pentru decizia luată de a anula, de a nu permite reluarea cursurilor aeriene de la Chișinău spre Moscova. В нинішній реальності запевняю вас, що з Росії в будь-яку країну Європи, в тому числі в Молдову, нічого гарного прилетіти не може. Ви сигур, що астазі, в кондиціях нашої, а реалітеції нашої, німік бун дин Росія ла ной, ще на алтелі царі Європі, не поте сі війна. Ми досягнули декількох важливих домовленостей сьогодні для зміцнення для розвитку торгівлі енергетичної, скажімо так, для розвитку наших відносин в енергетичній сфері, і наші команди надалі працюватимуть над їх реалізацією. Am adoptat astăzi unele decizii foarte importante de colaborare dintre țările noastre în domeniul energetic și am pus fundamentul pentru a dezvolta această cooperare. Зокрема, домовилися підписати тристоронню міжурядову угоду про збільшення
пропускної транскордонної пропускної спроможності для збільшення обсягів торгівлі електроенергією. Am convenit semnarea unui acord trilateral pentru a alărgi posibilitățile de trecere a energiei electrice spre țările noastre. Ще раз дякую колегам за підтримку, за те, що вони приїхали до Одеси. Радий, що наша перша зустріч пройшла результативно, і бачу, що зустрічі ці продовжаться. У такий от де-факто трикутник у нас сформувався, і ми будемо працювати і надалі разом над тим, щоб робити і наші три країни сильнішими, і Європейський Союз загалом сильнішим. Mulțumesc foarte mult, dragă Dmitru, pentru că ne-ai găzduit astăzi aici la Odessa. Хочу висловити, дорогий Дмитро, щиру вдячність за теплий прийом тут в Одесі. Дорога Дмитро, дорога Ніку, астаз. Як ви вже знаєте і вам повідомили, для нас сьогодні дуже важливий момент, тому що ми започаткували новий формат співробітництва, а саме трьохсторонній формат співробітництва на рівні міністрів закордонних справ трьох країн. Дуже важлива зустріч, тому що започаткувавши цей формат, ми запросили до участі у ньому міністрів енергетики трьох країн, в тому числі тут присутні міністри енергетики Румунії Вірджіле Попеску та його колег. І ми обговорили дуже важливі теми для нашої енергетичної безпеки. Присутність міністрів енергетики і тема енергетики у нашій першій зустрічі не випадкова, тому що сьогодні, як ми бачимо, енергетика використовується в якості інструменту шантажу. І в нинішніх умовах, коли проти нашого сусіда ведеться війна, нам потрібно сконцентрувати всі зусилля для того, щоб забезпечити всім нам енергетичну безпеку, особливо через призму, що наближається зима. Наш порядок денний був дуже насичений, але самим важливим елементом його – це те, що ми зібралися разом для того, щоб дати всім сигнал, що ми готові сьогодні спільно працювати над тим, щоб не дати можливість факторам небезпеки завдавати нам шкоди нашим інтересам. Безумовно, ми обговорювали сьогодні і питання безпеки, і ситуації в Україні. Преклоняюся перед героїзмом українського народу, який сьогодні доводить, що він може воювати за свою незалежність. І ми бачимо останні події на фронті, що цей народ може зробити все для того, щоб повернути Україні суверенітет та територіальну цілісність. Говорив і раніше, і ще раз хочу підкреслити, Румунія впевнена в тому, що Україна переможе, і Румунія буде завжди поряд з Україною. Надавала допомогу і буде надавати надалі допомогу для завершення цієї війни. Ми надавали всіляку допомогу Україні, в тому числі прийняли українських громадян, які були вимушені тимчасово покинути територію власної держави. Зокрема, станом на сьогоднішній день українсько-румунський державний кордон перетнуло 2,3 мільйона громадян України. Крім того, сьогодні я розповів і продемонстрував нашу солідарність з Україною і допомогу Україні в плані експорту української сільськогосподарської продукції та іншої продукції. Станом на сьогодні кордон перетнуло 4 мільйона вантажів, які пішли на експорт. Обсяги експорту українських зернових через територію Румунії зростає, але ми зробимо все можливе для того, щоб забезпечити належний процес в цьому контексті. Також ми обговорювали сьогодні ті злочини, які були допущені агресором на території України, і ми впевнені, що на міжнародному рівні вони не мають бути залишеними без уваги. Румунія підтримувала і буде підтримувати Міжнародний кримінальний суд в плані розслідування цих злочинів як на експертному рівні, так і фінансово. Також ми передали свою заяву до Міжнародного суду у справі, яка була започаткована Україною проти Росії із звинуваченням Росії у геноциді. Я дуже радий, що я буду координувати румунською групою експертів у цьому процесі. Також Республіка Молдова сьогодні потерпає від війни, від агресії Росії проти України. І, напевно, ця країна є одна з
з найбільшими проблемами, як наслідок російської агресії проти України. Румунія послідовно підтримувала і буде підтримувати Республіку Молдову в плані надання їй допомоги і підтримки внаслідок тих факторів небезпеки, які виникли внаслідок російської агресії проти України. Також в плані підтримки Республіки Молдова в платформу, яку ми ініціювали разом з Францією та Німеччиною, і наша діяльність спрямована на підтримку реформ в Республіці Молдова, які би надали можливість в перспективі вступити до Європейського Союзу. Румунія безумовно підтримувала ініціативу щодо надання статусу кандидатів на вступ до Європейського Союзу як для України, так і для Республіки Молдова. І надалі будемо підтримувати ці дві країни на шляху до інтеграції до Європейського Союзу. Знаю, що дорога до вступу в Євросоюз непроста, ми саме проходили цю дорогу, але є єдиною дорогою, і ми бажаємо громадянам двох країн, щоб вони пройшли цю дорогу, тому що членство в Європейському Союзі є єдиним фактором, який здатен забезпечити процвітання народів і України, і Республіки Молдова. Іншою темою наших перемовин сьогодні було забезпечення прав національних меншин, в тому числі румунської національної громади, яка проживає на території України. Румуни, які проживають на території України, є лояльними громадянами України, і вони з перших днів війни приєдналися до українського народу і підтримують його. Сьогодні говорили про забезпечення прав румунської меншини в Україні, базуючись на заявах президента Зеленського про те, що румуни України будуть мати такі ж права, такі ж свободи, як українці румуні. Базуючись на попередніх заявах, в яких визнається ідентичність румунської мови, молдовської мови, я звернувся сьогодні до свого українського колеги з проханням зробити наступні кроки у напрямку невизнання існування так званої молдовської мови. Що стосується енергетики, думаю, що наша зустріч є сигналом, є зверненням до Росії, щоб вона припинила терор, яка вона здійснює на Запорізькій атомній електростанції. Маю на увазі делімітаризацію зони розташування Запорізької АЕС і вивід російських військ з території атомної електростанції і передачі цієї станції українській стороні, кому вона і належить. Що стосується нашого тристороннього співробітництва в сфері енергетики, ми погодилися з тим, що ця сфера потребує активізації. Я думаю, наші колеги міністри енергетики більш детально зупиняться на цих моментах. Але хочу підкреслити політичне значення того, що відбулося сьогодні, а саме те, що ми погодили підписання тристоронньої угоди про співробітництво у цій сфері. Сьогодні ми мали досить насичений порядок денний. Ми обговорювали дуже важливі для нас всіх питання. Румунія запевняє всіх, що буде в подальшому підтримувати наших сусідів, Республіку Молдова і Україну. Насправді ми постійно на контакті з моїми друзями, дійсно, і ППСКО, і СПІНу, ми постійно спілкуємося і до цього, і особливо в ті часи, коли почалася російська збройна агресія. Стимаць колеч, стимаць приєтень, вряв свого сігар, кіккер тим приміле зілі діканача бут, агресюня Федерації Русі потріба України, сун ла контакт, інтрум контакт перманент, що кудомно вержив по піску, що кудомно спину. І дуже приємно, що сьогодні ми дійсно зібралися в тристоронньому форматі, і це відбувається саме тут, в Україні, в Одесі. Сунд форти бупорос, каси завємо указі, синентельним тоцем бульоне, дром формат трилатерал, чи сунд форти бупорос, качаста антривідері, арі лока ічла Одеса. І сьогодні ми тут не одні, з нами великі делегації керівників найбільших енергетичних компаній з наших держав. І відповідно вони мали змогу сьогодні обговорити детально ці перспективи нашого співробітництва, які дійсно є величезними.
Noi, miniștrii energiei, nu suntem singuri astăzi aici la Odessa, împreună cu noi sunt și colegii noștri, conducători șef a unor companii energetice din cele trei țări, care au avut posibilitatea să facă un schimb de opinii și să vorbească despre o cooperare cât mai aprofundată. Після успішного підключення нашої енергосистеми до енергосистеми і наших колег з Молдови до енергосистеми європейських країн, насправді у нас відкрилися величезні перспективи для розвитку співробітництва, зокрема в контексті експорту електроенергії з України, що сьогодні відбувається. На сьогодні Україна експортує електроенергію як в Румунію, так і в Молдову. După conexiunea sistemelor de energie electrică a Ucrainei și a Republicii Moldova la sistemul european, pentru noi s-au deschis noi posibilități și noi oportunități de cooperare, inclusiv un domeniu ar fi exportul de energie electrică. І, безумовно, ми зацікавлені в нарощуванні обсягів такого експорту. Це теж ми сьогодні детально обговорювали. І у цьому контексті, зокрема, ми говорили, які кроки треба здійснити для того, щоб, по-перше, збільшити можливості технічні міждержавних перетинів такого експорту. І які регуляції треба зробити для того, щоб дійсно цей експорт міг збільшуватися. Desigur, noi suntem cointeresați în mărirea volumului de export a energiei electrice, de aceea astăzi am vorbit despre pașii care trebuie să-i facem în continuare pentru a lărgi posibilitățile pentru acest export și alte proiecte care ne vor permite o cooperare foarte profundă în acest domeniu. Так само ми детально, вже колеги згадували, обговорювали ситуацію на Запорізькій атомній станції. Це дійсно дуже важливе питання, і ми на всіх зустрічах, ми постійно і в робочому порядку це проговорюємо. Зокрема, я поділився інформацією про те, що там відбувається, я поділився інформацією про те, як відбувався візит місії МАГАТЕ, тому що я супроводжував цю місію. І, в принципі, ми дійшли загально, обговорили ті висновки, які зробила місія, і ми дійшли до спільного розуміння того, що зараз вже прозвучало, і дякую за це від колег міністрів закордонних справ, про те, що єдиним вирішенням питання Запорізької атомної станції є демілітаризація і повернення її під повний контроль української сторони. Desigur, am discutat astăzi foarte detaliat situația de la centrala nucleară de la Zaporojia. Foarte detaliat le-am dezvăluit colegilor mei din Ucraina, din România și Republica Moldova despre situația obiectivă și reală de acolo. Am dezvăluit informații detaliate despre misiunea internațională care a vizitat această centrală nucleară și despre concluziile care au fost făcute și sunt foarte bucuros că sunt bucuros de faptul, cum au menționat și colegii miniștri afacerilor externe, de faptul că unica soluție pentru a dezamorsa situația din jurul acestei centrale este de a o demilitariza și de a fi întoarsă în jurisdicția Ucrainei. Окремо ми проговорили питання співробітництва в газовій сфері, зокрема можливість використання українських сховищ газових для зберігання газу протягом опалювального сезону. Am vorbit de asemenea și despre cooperarea noastră trilaterale în domeniul gazelor naturale, inclusiv am vorbit despre posibilitatea exploatării în interesul trilateral a депозитів ради газу від України. Так само з нашими колегами з румунської сторони ми проговорили можливість співробітництва або ті напрямки, які ми бачимо стосовно майбутнього співробітництва в сфері атомної енергетики. Am discutat de asemenea, mai ales cu colegii noștri din România, despre perspectivele cooperării noastre în domeniul energiei nucleare. І ключове на закінчення, що я хотів сказати, що насправді
ми розуміємо, що цей формат тристоронній і обговорення тих питань дає нам можливості якраз протистояти тому шантажу, який сьогодні робить Росія, шантажуючи весь світ, всю Європу. Це стосується і ціни, і газу, і взагалі всього, що вони роблять в цивілізованому світі. Тому якраз те, що ми сьогодні разом, це дасть нам змогу більш стійко стояти проти Росії енергетичним фронтом і, відповідно, я впевнений в нашій перемозі.